аккаунте нашої кітці на сайті Шаншилка замовила ось таку іграшку, яка виконує подвійну функцію. Одночасно кітця грається, лащиться і вичесується шерсть зайва, яка легко звідси видаляється. Виставляється дана іграшка ось в такій коробці. В комплект входять котяча мята, ось такий буклетик, інструкція, двосторонній скотч і сама іграшка. Ось. Наша кітця муркоче від задоволення.